Буржуйки для захисників вже почали виготовляти волонтери у Кропивницькому. Просять небайдужих приносити до Кропхабу використані газові балони, автомобільні диски та листи металу. Студенти училищ та місцеві підприємці виготовлятимуть з них груби, біля яких військові зможуть зігрітися, висушити речі та приготувати їжу. Таких буржуйок планують виготовити принаймні сотню. Матеріали від небайдужих збирають у просторі Кропхаб. Підопічних у нас дуже багато різних. Це в першу чергу підрозділи, бригади, батальйони, які формувалися тут у нас і зараз на сході, на півдні. Крім того, це ті підрозділи, куди мобілізовували наших хлопців,